Вітаю, малята! Сьогодні ми подивимось цікаве відео про осінь. Подивіться уважно, листячко на деревах стало жовтеньке і падає на землю. Сонечко ще світить, але вже не так гріє. Травичка на луках пожовкла, вітерець дме сильніше, стає прохолоднішим. А ще восени дуже часто йдуть дощі. Як іде дощик? Крап, крап. Ось така вона, золота осінь. Отже, про яку пору року ми з вами сьогодні дізнались? Які кольори має ця чудова пора року? Які ви розумнички, малята! Я вам вдячна за цю зустріч. До побачення!